200 тисяч гривень на ремонт. Таку суму на відновлення зможуть отримати українці, чиє житло пошкодилось внаслідок збройної агресії РФ і яке ще не було відремонтоване. Точну суму компенсації визначатиме спеціальна комісія, яку скерує місцева влада. Гроші можна буде використати для відновлення свого житла власними силами через придбання будівельних матеріалів або замовлення відповідних послуг у спеціалізованих підприємств. Подати заявку можна через застосунок «Дія», розповідають у Мінцифрі. Для того, щоб подати заявку на отримання цих коштів, потрібно, використовуючи застосунок «Дія», по-перше, повідомити про пошкоджене майно. Можна це зробити як через застосунок, так і на порталі «Дія». Якщо це вже робилось раніше, до того, як програма «Є-відновлення» була запущена, цього повторно робити не потрібно. Після подачі заявки треба відкрити спеціальний рахунок у банку-партнера, на який надійдуть кошти. Далі в застосунку «Дія» автоматично формується заявка, яку треба надіслати на обробку. Якщо є співвласники майна, вони мають погодитися взяти участь у програмі. Після обробки заяви місцева влада надсилає комісію, яка проведе обстеження пошкодженого майна і зафіксує руйнування та визначить суму компенсації. Після перевірки цього рішення його вносять в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Потім користувач отримує підтвердження та безпосередньо кошти на картку «Є-відновлення». Бюджетний комітет погодив виділення більше 4 мільярдів гривень на програму «Є-відновлення». Водночас у фонді ліквідації наслідків збройної агресії наразі вже є 62 мільярди гривень. Це означає, що у разі отримання великої кількості заявок буде можливість виділити додаткові кошти для надання цієї допомоги. На першому етапі допомогу отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту, але придатні для проживання. Пріоритет матимуть учасники бойових дій, мобілізовані, сім'ї загиблих військових, люди з інвалідністю першої та другої груп і багатодітні родини. Товари та послуги можна буде придбати виключно в компанії, які є учасниками програми «Є-відновлення». Список компаній-учасників, які працюють у вашому регіоні, можна буде переглянути на сайті програми. Сільськогосподарський сектор економіки – один з найважливіших для нашої країни. Водночас він суттєво постраждав від війни. З літа 2022-го з'явився запит від аграріїв на страхові послуги, пов'язані з військовими ризиками. Зокрема, з відшкодування пошкодження майна від падіння уламків боєприпасів та від ураження сільхозтехніки мінами. Також у покритті ризиків зацікавлені й автовласники. Дуже багато запитів було від аграрно-промислового комплексу, тому що поля були засіяні, і ми знаємо випадки про те, коли трактори підривались на полях, вони досі існують. І саме таку потребу український аграрний бізнес має на сьогодні. І знаю, що така послуга вже надається страховиками. Власники транспортних засобів дуже зацікавлені в покритті ризиків, пов'язаних з авіаударами, з бомбуванням території України, тому що наше ППО працює відмінно, але снаряди і залишки ракет і БПЛА, вони все ж таки падають на землю і пошкоджують транспортні засоби. І таке додаткове покриття до договорів каско, воно також вже пропонується. Також можна страхувати здоров'я у разі негараздів, спровокованих бойовими діями. Але поки що страховики з обережністю пропонують подібні послуги через відсутність досвіду.